Та йо-моё, з тими ковриками замахало ламати. Здорово. Опа, печеньечка. Ти хто? Нормально. Ти хто такий? Не знаєш мене? Такий здоровий пацан не знає мене. Я Джин. Ой, Джин. Нормальний? Дивись, в тебе є три бажання. Не можеш зарадити любов, безконечні бажання, і щоб зайць ходив ліву ногу. Йо-моё, а яка з тебе користь? Не знаю, роби що хочеш. Дивись. У мене тут коврик зламаний. Я попав якусь зіболки. І не знаю, зремонтуй мені коврик. Нормально. Рибайся, ти як з чужого, знаєш, як з чужого. Короче, на ту мальчику. Ну що, проснувся? Де чайник? Який чайник? Що ти говорив? Вінстон, Мальборо. Де чайник з джином? Ти його сам згоди знайдені. Ти дебіл чи дебіл? Хто за мною жінається, якось забрати цей чайник? Коротше, це був Джафар. Він мій колишній ворог. Він мене затягнув цей чайник і хоче використати мене в своїх тілях. В тебе два бажання. Я пам'ятаю. Молодець. Хто ж це людина, яка за мною бігає за цим чайником? А, це Джафар. Коротше, він мій давній ворог. З ним ліпше не зв'язуватись. Короче, він мене запхав той чайник і хоче використати в своїх цілях. Я не можу, я маю перемогти, хто не може купити. Піди на базар, тому до допомоги там. Знаєш, Джафар? Я не знаю. Я її прибрав до моєї винагороди. Твоя винагорода буде після ще одної справи.
Зараз ми раз і назавжди вирішимо, чи цей чайник. А під ці прекрасні звуки ви можете подивитись на прекрасний і чудесний ліс. Вау! Скажіть.